Класичну казку братів Грим цьогоріч осучаснила студія Walt Disney Animation. Головні герої заплутаної історії – розбійник симпатяга Флін та юна красуня на ім'я Рапунцель. Сказка по поводу того, что она вроде живет на высокой башне, которая должен прискакать принц на белом коне. Соответственно, она ему спустит свои локоны, и по которым поднимется. Принцесу ще дитиною викрали із батьківського замку та ув'язнили у вежі. В очікуванні пригод Рапунцель виросла. Попереду у красуні небезпечна втеча з дівочої темниці, знайомство з красунчиком-розбійником та неймовірні пригоди. Виною усьому – чарівне золотаве волосся. Його довжина, за словами черкаських кіноманів, варіюється від 10 до 15 метрів. Метрів 15 від сили. Будь може длинніше, може коротше. Ну, мабуть, метрів 10, не більше. Насправді ж довжина коси до пояса у золотоволосої красуні складає 21 метр. У діснеївській версії волосся слугуватиме Рапунцель не як управа її дівочої краси, а як незамінне спортивне спорядження – канат чи топак справжнє ковбойське ласо. У авантюрну мандрівку разом із головними героями заплутаної історії Рапунцель та Фліном вирушають кінь-слідопит Максимус, ручний хамелеон та збіговисько добрих розбійників. Пригоди строкатої компанії щедро приправлені влучними жартами, тож сумувати під час кіносеансу глядачам не доведеться. Голову вжав. Голову вжав. Згрупірувався. І в польот. І в польот. І в польот. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, Віка новини.